Свіжий випуск ми розпочнемо із дуже показової цитати Алкотітана Медведєва. Вона, як нам здається, дуже чітко дає зрозуміти, з якими викликами всі ми маємо справу. От і нові американські санкції. Скоро будуть і нові європейські. Надо ли на них реагувати? Надо. Кожен день пытаться нанести максимальний вред тим странам, які ввели проти нашої країни і всіх наших граждан ці обмеження. Они орут про использование нами фейковых новостей. Давайте превратим их жизнь в сплошной безумный кошмар, в котором они не смогут отличить дикую выдумку от реалий дня, инфернальное зло от рутины жизни. Тобто один із керманичів Росії у відповідь на новий пакет санкцій прямо каже, що тепер населення ворожих країн чекає така кількість фейків та маніпуляцій, що люди не зможуть визначити, де реальність, а де вигадки. И никаких правил в отношении врага. Пусть получат все сполна за вред России и как можно больнее. Каждый может внести свою лепту. І це ж не просто якісь погрози. Усі останні роки Кремль вкладає мільярди заради спроб розгойдати недружні країни зсередини і змінити еліти на більш лояльні. Так, щоб і на злочини путінської банди заплющували очі, і газу Росії купували. Коротше, ну дуже хочеться Путіну сухими з води вийти. І знову в Європу з офіційними візитами їздить, тому як гастролі до Іна. Північну Корею. Це приблизно те саме, що на ляльці з секс-шопа одружитися. Запад, звісно, корюжить від того, як швидко нам удається знаходити общий язик з азіатськими партнерами. Візит в Северну Корею, підписання договору, він крайне дорого стоїть. Це глобальна стратегічна міжгосударственна операція. Ну а як конкретно росіяни брешуть та маніпулюють, ми зараз в рейтингу фейків тижня покажемо. І почнемо традиційно з п'ятого місця, яке цього разу вбороли воєнні кореспонденти Першого каналу. Ці титани думки, вочевидь, на зубок знають головне правило російського пропагандиста, яке звучить приблизно так. Якщо перемог нема, їх треба вигадати. Харківське направлення було заявлено, тому що тут такі дуже серйозні события назрівають. Я боюсь навіть говорити, ну от ми всі говоримо про велике наступлення, але я зараз розкажу факти, ви самі вже рішаєте, що відбувається. Ну ми всі тут кулачки держим, то основные боевые действия идут в Липцах и Волчанске. И вот наши очень небольшими силами все эти дни спокойно идем вперед. И ось вже глибинний народ аж плющить від щастя. Ех, таки будь в санітарній зоні в Харківській області, пояснює дружині ура-патріот Ваня з умовного Челябінська. Та й як же ж не будь, коли он по телевізору чітко кажуть, російська армія впевнено рухається вперед. Це іменно така нетороплива, спокійна робота. Іменно, розумієте, ми просто спокійно движемося вперед. Думаю, почалося то саме наступлення. І в таких ситуаціях ми завжди радимо видихнути і трохи почекати. Ну так, щоб одні російські джерела викривали інші. Почитайте, наприклад, що пише відносно харківського напрямку відомий російський воєнний кореспондент із прізвищем Радов. ВСУшники взяли штурмом опорний пункт восточнее Волчанська. Это очень плохо, это высота, подрезают фланги Волчанська. Почекайте, тобто ЗСУ ведуть наступ? Які такі панівні висоти українці займають? Не інакше, як завербований бендерівець цей Радов. Але навіть російські топчики типу Рибаря підтверджують, українська армія активно просувається зі східного боку Вовчанська, тим самим підрізаючи окупантам можливості для маневру. Рибар вчора говорив о том, що успішно наступають на Волчанськ з востока. К востоку от Волчанска, по всей видимости, российская армия или откатилась, или вовсе не заходила на этот участок. Низина у реки находится под устойчивым контролем украинских формирований. Тобто Перший канал певною мірою не збрехав. Російська армія на Харківщині справді просувається, правда, в бік кордону. Ось чому, перш ніж засмучуватись, завжди перевіряйте будь-які типу зрадні новини. І це не лише фронту стосується. Власне, на четвертому місці в рейтингу російських фейків тижня яскраве цьому підтвердження. Румынські болельщики значительно подорвали жопи укропам в Мюнхені. За великими футбольними форумами Росіюшка, як ви знаєте, з заздрістю спостерігає з-під спортивної шконки, а тут ще й ненависні українці відібрались на Євро. А тому особисто у нас не було жодних сумнівів, що хильнувши Мільдонію, росіяни спробують використати футбольний турнір для провокацій. І, як ви зрозуміли, фінти вухами розпочалися із першого ж матчу збірної України. Помимо того, що збірна Україна проіграла матч, болельщики Румунії скандирували «Путін», а також вивісили флаг Донецької Народної Республіки.
Бачили, який жах, прапори ДНР, крики «Путін», ще й, мабуть, пісні шамана румунською співали. Путін! Путін! Тобто Росії начебто на Євро нема, а зет-патріоти відчували себе переможцями. Росіяни так смішно надували щоки, що навіть шкода їх засмучувати. Адже, дивіться як. Ми не полінувались і вирішили покрутити офіційну трансляцію. І що це за кадр такий, не підкажете? Вау, ось так сенсація! Це ж той самий момент, який так активно тягали росіяни. Ну а тепер прямо як у дитинстві пограємо «Знайдіть 10 відмінностей». 10 ми, звичайно, не шукали, але одну відмінність знайшли буквально одразу. Жодного прапора ДНР румунські вболівальники не вивішували. Його просто причепили у фотошопі путінські фейкомети. На виході отримуємо класичний російський мозковий онанізм. Тобто самі собі нафантазували, самі зробили і бігають тепер з щасливим обличчям. Ні, ну таких перемог можна множество придумувати. Ну а ми тим часом рухаємось далі, і трійку лідерів у рейтингу російських фейків тижня відкриває максимально грізна відповідь Кремля на удари зброєю НАТО по території РФ. Що там Байден? Думав, Росія проковтнула і знову призову Грузі грає. Поэтому нам можна срать на голову, а ми будемо говорити, що це, дерьмо, призова ігра, тинц. А ось і не вгадав, сиди тепер у Майамі і за навчаннями атомних підводних човнів спостерігай. В 100 кілометрах від побережжя Флориди воєнно-морський флот РФ проводить морські учення з використанням атомних підводних крейсерів. Ну все, рятуйся, хто може. Полетіла ракета на Вашингтон або на Нью-Йорк. То дивись, рік-другий представники глибинного народу РФ в протоці Сталіна будуть купатися. І принуждати к міру? Нужно этот самый западний мир во главе з Соединенными Штатами. І в 21 веке збудеться мечта великого мислителя. Академика Сахарова. О проливах? Да. О проливах. И на территории Соединенных Штатов Америки будет пролив имени товарища Сталина. Два Посейдона им в помощь. І зет-патріоти, звісно ж, дуже пишалися такою відповіддю Кремля. Показала країна силу. Ось тільки є нюанс. Якщо і показала, то ще 6 років тому. А якщо ми вам скажемо, що зробили його аж у 2018-му? Причому не у внутрішніх водах Куби, а у Білому морі, тобто біля берегів Росії, це легко довести. Є старт-ракети, шахт номер 1. Є старт-ракети, шахт номер 1. Посмотрите в сетах, товарищ контролер ГКП. Произведен старт. Балістичні ракети з шахти номер 1. 22 мая 2018 года із акваторії Білого моря російський атомний підводний крейсер проекту «Борей» Юрій Долгорукий произвел успішний залповий пуск 4 балістичних ракет «Булава» по полігону «Кура» на Камчатці. Уявляємо, як тремтять від такої сили американці. Ну а в цілому просто уявіть, рідні, ракети НАТО реально прилітають по Росії, знищують аеродроми, ППО, місця розташування особового складу, а Путін і компанія відповідають на це фейковими картинками. Ні, можливо, росіян такими можна обдурити, от тільки навряд чи у світі Росію почнуть більше поважати, тим більше бояться. Не треба бути бабою Вангою, щоб передбачити. Далі у нас за сценарієм друге місце в рейтингу російських фейків тижня, де вже вкотре з кислими щами стоїть наш старий бункерний знайомий. І от чесно, ми ж Путіна не навмисно тягнемо в топи. У діда чи то ломка без брехні, чи якийсь психічний розлад. Але за фактом кожна, от ще раз, кожна прес-конференція царя – це скарбниця фейків. В грудні 22-го року наші війська, как известно, подошли к Киеву. Были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме 3-миллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было. Що кому не зрозуміло, не було в планах, виявляється, ніякий Київ брати. Це укропи самі вигадують і самі ж вірять. На цей счет і на Україні, і на Западі, і тоді, і зараз багато спекуляцій. Війська там були для того, щоб підтолкнути українську сторону к переговорам, попытаться найти приемлемые решения і тим самим прекратити війну. Тут і виникає просте питання, а на що ж тоді росіяни українську столицю з трьох боків оточували? У зарницю не награлися, хоча яка там зарниця, якщо Кедмі та Соловйов в ефірі навіть ротову зачистку Києва проводили. В Київ от-от
войдут части тоже для зачистки Києва. Зачистка, наскільки ми розуміємо, була потрібна перед концертом Газманова. Приказ міністра оборони Шойгу: 6 утра підйом, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападення на Україну, 12:00 обід, 13:00 взяття Києва, 18:00 концерт Газманова, 21:00 салют. А на нього, тобто концерт, окупанти мали з'явитись в парадній формі. Її, до речі, знайшли у знищених колонах. Вони їхали до нас вбивати наших дітей, трощити наші домівки, щоб потім пройтись урочистим парадом Хрещатиком. Навіть везли з собою парадну форму з начепленими медалями. Але щось пішло не так. То наша парадна форма, ну якщо не було нібито наказу Київ брати. Але проблема президента РФ у тому, що він вже банально не пам'ятає, що його підлеглі робили і говорили 2 роки тому. А от у нас всі ходи записані, і зараз саме час путінського улюбленця показати. Я думаю, що кілька днів там повністю ми заберемо основні об'єкти. І послідуючим зайдемо в Київ, якщо Київ сам не прийде к нам. Стривайте, так а хто бреже, Кадиров чи Путін? Адже як без захоплення Києва Рамзан Ахматович мав намір опинитись на Хрещатику? Ще й на трофейній машині. От на цій машині я буду доїжджати на Київ. На производство теж хочу забрати собі, тому що вони дуже хороші машини випускають. Можна було б, звісно, припустити телепорт, але телепорт із Дондировим – це в теорії навіть гірше, ніж приліт кінджалу. А тому нескладно зробити висновок, що наказ брати Київ, звісно ж, був. Це, до речі, підтверджують і інші зет-патріоти, наприклад, народний губернатор Динарі Павлушка Губарєв. Нас там ждали і малими силами оказали сопротивление настолько ожесточенное, что мы умылись там кровью. То есть мы ушли оттуда вынужденно, и Путин еще так красиво завернул, как будто это еще жест доброй воли. Ребята, ладно, мы Киев там не будем захватывать, но на самом деле там было очень горячо, там было прям... жарко. Тобто хотіли, намагалися, але в результаті, цитуючи позивного маршала, тому що получили пи***ки. Але визнати таке Путіну сміливості не вистачає. А тому лідер величезної ядерної країни банально бреше, наче школяр після двійки в щоденник. І погано, до речі, що на відміну від шкільних років, дати за брехню ременем по скрепним місцям цьому діячеві нікому. Тому від безкарності проблема прогресує і доходить до повної клініки, як у випадку з першим місцем в рейтингу російських фейків тижня. Всі вважають, що Росія почала війну на Україні. Ніхто на Западі, в Європі не хочет вспоминать, с чего началась эта трагедия. Она началась с государственного переворота на Украине. Последовало решение жителей Крыма выйти из состава Украины. Последовало решение жителей Донбасса не подчиняться тем, которые совершили госпереворот в Киеве. Не, може, звичайно, Пєсков діду старі темники випадково підсунув, але ми все ж таки більше схиляємось до думки, що Путін просто переконаний, за брехню йому нічого не буде. І як би не смішно, у 2024 році звучали тексти із 2014-го, цар не соромиться їх проговорювати. Вони зробили свій вибір, і в марті 2014 року, як відомо, відбувалося історичне воєднання Криму і Севастополя з Росією. В маї 2014 року состоялись референдуми о статусі Донецької та Луганської народних республік, на которых абсолютное большинство жителей высказались за независимость и суверенитет. Могли, имели на это полное право и основание. Причем в соответствии с международным правом, включая право народов на самоопределение. Наша пісня «Файна нова», починаємо її знову. Крим та Донбас, виявляється, самі вирішили виходити зі складу України, а війна почалась через те, що українська армія танками і артилерією боролась із протестувальниками. В Харкові, Херсоні, Одесі, Запорожжі, в Донецькі, Луганські, Маріуполі мирні виступлення проти государственного перевороту почали подавляти. Был развязан террор со стороны киевского режима и националистических группировок. Вспоминать, наверное, не нужно, все это хорошо помнить, что происходило в этих регионах. Цікаво, нічого не скажеш. Правда, як бути з цими словами суперзірки російської весни Ігоря Гіркіна, який чесно визнав, що саме його загін розв'язав війну? Пусковий крючок війни все-таки нажав я.
Если бы наш отряд не перешел границу, в итоге все бы кончилось как в Харькове, как в Одессе. Было бы несколько десятков убитых, обожженных, арестованных. На этом бы и кончилось. Это мои слова, я их сказал Проханову еще в 2014 году, да? Тобто спусковий гачок війни був натиснутий після захоплення громадянами Росії українських міст, а разом із ними і стратегічних об'єктів, як той же міжнародний аеропорт Донецька. Аеропорт був окружен, здание терминала перейшло під контроль ополченців, а пасажирів і сотрудників евакуювали. В Києві вже назвали происходящее новим етапом антитерористичної операції. Ось із чим почала боротись українська армія, і в будь-якій країні світу зробили б так само. Тож, якому пункту положень ООН такі дії відповідають? Могли, имели на это полное право и основание, причем в соответствии с международным правом, включая право народов на самоопределение. Одразу ж можна подивитися, що там говорить статут ООН про незаконне введення армії на територію чужої країни. Тобто не було ніякої громадянської війни, що визнали навіть російські офіційні чиновники. Почитайте, от що пише щодо участі регулярних сил РФ один із керівників Росгвардії ДНРи. Россия нас, по сути, спасла. Она может назначать нам премьера, вице-премьеров, чтобы контролировать свои деньги. Она много чего может, потому что спасла, когда еще пару недель, и нам была бы крышка. А це вже зізнання депутата Единороса і вау, довіреної особи Путіна із прізвищем Марков. Наши реально вошли туда в очень маленьком количестве. Три раза входили. Первый раз. В августе 2014 года для того, чтобы спасти Донбасс от катастрофы. И таких прикладів ми можемо наводити десятки, а тому просто смішно розмахувати статутом ООН і заперечувати очевидне. А очевидне полягає в тому, що там, де не було російської армії, російська весна майже одразу захлинулась. І той же Донецьк, Луганськ, Севастополь без втручання росіян жили б нормальним, мирним життям. А війна була б чимось не нашим та далеким. А ще були б живі жителі Бучі, Маріуполя, містяни в Авдіївці йшли б на зміну на Коксохім, а у Лисичанську варили б, можливо, найкраще в Україні пиво. Але Путін вирішив пограти в геополітику долями та життями мільйонів людей. І зараз дуже важливо зробити усе, щоб не дати цим покидькам переписати історію. Так, щоб наступні покоління не мали ілюзій стосовно того, хто ж, прикриваючись статутами і нібито бажанням людей, розв'язав одну із найкривавіших воєн сучасної історії.